нас, яка висока. В нас веселка пішла через цілу машину. Від руля аж до багажника. Аж дві. На липень місяць то абсолютно не бувала справа в Каліфорнії. У нас дощів ніколи не падає в липні місяці, а сьогодні падає дощ. І радуга. І є веселка. І значить, французи не продадуть кораблів росіянам. Ну все на то виглядає. Слава Україні. Слава Богу, що ми додрили до сьогоднішнього дня. Ось та веселка завертається по небі. Дуже приємно. Приємний день. Такі чудеса бувають хіба на день народження Андрія Данилишина.